29 березня. І ось так тут, мінус один. Сніг. Дуло цілу ніч, та й зараз вітер сильний вон той ганяє. І ось так. Дахи білі, як зимою. Я взимку. Борщагівська котельня димить. Вітер північний. Писик теж гавкає, бігає. Все як завжди. Ось так. Низі буревітер. Ось там він прилетів. Раніше це його місце. Де він розпочиває. Ось він буревітер цей. Відпочиває на карниці. Прилетів. Не було його. Все, не бачив, але це його місце.